Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини дня. З вами Ольга Бондарчук. Доба на сході минула без втрат. Двоє військових були поранені. Бойовики продовжують обстрілювати позиції Збройних сил, нехтуючи режим тиші. Майже три десятки разів противник відкривав вогонь по опорних пунктах сил АТО. З великокаліберних мінометів російські найманці гатили по Авдіївській промзоні, з гранатометів по Широкиному і Водяному. Декілька разів наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Ввечері і вночі окупанти тричі відкривали вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів, озброєння БМП, стрілецької зброї. В українських укріпленнях біля Пісків, на Луганському напрямку, єдиною гарячою точкою було селище Кримське. Тут після 18-ї години противник тричі відкривав вогонь по українських позиціях з гранатометів, великокаліберних кулеметів. Бойовики влаштовують постановочні обстріли своїх позицій, щоб звинуватити Збройні сили у зриві режиму тиші. Про це повідомила українська сторона спільного центру координації вогню. За їхніми даними, російські найманці закладають підривні боєприпаси біля своїх позицій, і коли вони здетоновують, це схоже на артилерійські обстріли. Кілька таких випадків центр зафіксував на Донеччині. До прифронтової Авдіївки на Донеччині почали прокладати новий газогін. Трубопровід стратегічно важливий для жителів міста і навколишніх сіл, бо той, що був раніше, тягнеться з окупованих територій. Три місяці тому його перебили бойовики і не дають ремонтувати. Репортаж Геннадія Вівденка. Підготовчі роботи з прокладання труби у самому розпалі. Найскладніше проходити під лініями залізниці. Самые трудные места, вот они пока, я вам сейчас показываю. Они боятся, не-не-не, у вас там война. Без всяких каких-то там, не знаю, нюансов, изъянов, коэффициентов. Цей прилад не міно, а трасошукач. Під час прокладання нової труби будівельники намагаються не перебити вже наявні газогони. Тепер вже відпрацювали на цій ділянці. Зараз дуже складно тут провести якісь роботи, але стараємося виконувати, щоб забезпечити газоснабження Авдіївки. Над одним стиком труб працюють щонайменше дві години. Труби мають бути з'єднані ідеально. Спочатку сварює, потім йде тестування, охлаждення. Час труба охлаждається, після цього апарат виключається. Будувати треба майже 15 кілометрів газогону. Це обійдеться у 58 мільйонів гривень. Половину фінансує держава, решту – Авдіївський коксохім. Будівельники мають сучасні пристрої контролю, хоч звідси до передової 20 хвилин їзди автомобілем. Поновити постачання Авдіївки та шести прилеглих сіл – планують до початку опалювального сезону. У нас залишається 12 600 мешканців, абонентів без газопостачання. І ми розуміємо, що якщо ми не розпочнемо зараз будувати, то ми не встигнемо до опалювального сезону. І ми не маємо такого морального права залишити людей без газу. Після пошкодження газопроводу по той бік у сірій зоні бойовики не дозволяють проводити ремонтні роботи. Українська влада вирішила будувати альтернативний газопровід. Щоб ми не були залежні від тої сторони. Тому що газ шов з тої сторони, нас обстріляли і зараз до сих пір не допускають до ремонту тої ділянки, яка обстріляна. Не дають і для того, щоб життя городу, міста стало спокійним і нормальним. Неподалік ця ділянка фронту знов під атаками бойовиків. Двічі ворог вів вогонь з бронетехніки і постійно б'є із стрілецької зброї. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. На Черкащині затримали офіцера, який мало не підірвав своїх підлеглих. Напередодні командир вишукував роту десантників на залізничній станції, почав кричати на них, а потім дістав гранату і висмикнув із неї чеку. Офіцера передали до рук військової прокуратури. За словами слідчих, командир був на підпитку. Вони зафіксували гранату в руці капітана, вставили запобіжну скобу. З боку закону на даний час йому інкримінуються дії як перевищення військовослужбовою особою наданих йому службових повноважень. За такі дії передбачена відповідальність від 7 до 10 років. Наступного тижня Верховна Рада має затвердити пенсійну реформу. На це сподівається прем'єр Гройсман. Він закликав народних депутатів об'єднатися і розглянути усі урядові реформи, зокрема, щоб уже з жовтня українські пенсіонери почали отримувати підвищені пенсії. Я бачу наших політиків чи псевдополітиканів, які десятиріччями вже як нафталін знаходяться в українській політиці –
І коли їх чуєш, їхню риторику, розумієш, що все погано, вони грають на болі людей, і я розумію людей, що люди сьогодні дуже багато настраждались за всі роки нашої незалежності. І саме зараз наступає той момент, коли ми можемо віддати належне сьогодні українським громадянам. І в вигляді зарплати, і в вигляді пенсій, і в вигляді системних змін, які підвищать якість життя українських громадян. Сьогодні потрібно об'єднуватись. Навіть подивіться, минулий пленарний тиждень об'єднались, ухвалили новий закон про освіту. Що це означає? Що ми отримаємо протягом наступного десятиріччя нову якість і нову конкурентність української освіти. До речі, щодо якості освіти. У селі Тисовець на Буковині ось уже 30 років діти навчаються в аварійній школі. Учнів немає ані спортзалу, ані майстерень. Обідають вони стоячи, а в туалет ходять на вулицю. Чи є надія на поліпшення умов, з'ясовували мої колеги. Ласкаво просимо віртуальну бібліотеку села Тисовець. Цю шкільну бібліотеку Наталя називає віртуальною недарма. Крім підручників, тут більше нічого. Навіть світла немає. Щоб вимкнути лампочку, треба виконати цілу процедуру зі шваброю. Але це ще не все. Працювати бібліотекареві доводиться на колінах. Ви бачите стіл? Я не бачу. Стола немає. На підлозі розкладаються картони, на картони кладуться підручники, я видаю. Я вам розкажу, як я штампую книги. Ставлю на крісло, стаю на коліна. І проштамповую 500 книг на день. Оце мій робочий день, так я працюю. Тисовецька загальноосвітня школа – це 4 корпуси, де навчається понад 300 дітей. Ремонт потрібен скрізь. Майстерня, де проходили уроки праці, аварійна. Через щілини видно вулицю. Їдальня маленька, спортзалу та актової зали немає. Класи тісні. Я, як ви бачите, що навіть немає де присісти. Мій стіло знаходиться тільки з боку, стілець. Мій стілець знаходиться тільки з боку, щоб я би хотіла сісти, я не маю де. Я постійно стою. Вчителька розповідає, замість необхідних 2,5 квадратних метрів на учня, в цьому класі площі трохи більше як півметра для однієї дитини. У туалет ходять на вулицю. Фізкультура теж просто неба, навіть узимку. Фізкультура 4 рази в тиждень, навіть у мого сина. І умов, щоб передягнутися, навіть нема. Бо тому, що як вони в класі передягаються, ну розумієте, 6 клас, дівчатка сміються з хлопчиків, хлопчики з дівчаток. У таких умовах тут навчаються вже 30 років. Школа досі як-не-як тримається тільки завдяки батькам. Вони самі закладають тріщини в стінах, відновлюють покрівлю. 8 років тому чиновники обіцяли звести нову будівлю. Але далі проєкту справа не пішла. Після того, ви знаєте, що події змінилися. У нас розпочався Майдан, помінялася влада і все пропало. Тепер дивіться, щоб поновити ці документи, потрібно виділити багато коштів. Наступного року першокласників буде більше, запевняє директор. Ось тільки де їх розмістити, й гадки немає. В райуправлінні капбудівництва місця все ж радять знайти. Будувати нову школу в Тисовці найближчим часом не збираються. В цьому році 95 мільйонів виділили на фінансування всіх об'єктів, які є по області, 24 об'єкта. То ви можете представити, коли школа одна буде коштувати 70 мільйонів, які у неї є шанси. Єдиний вихід – школу розширити, добудувати кабінети, зробити внутрішні санвузли. Але знову ж таки за кошти села або батьків. Анастасія Старовойт, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівецька область. Росія випробувала міжконтинентальну балістичну ракету, здатну нести атомний заряд. Міноборони країни заявляють, що запуск здійснили, щоб перевірити надійність ракет цього класу. Ракету «Ярс» запустили на Камчатку з космодрому Плісецьк в Архангельській області. Відстань між ними близько 6 тисяч кілометрів. «Ярс» – це твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета. Технічні характеристики її засекречені. Відомо, що вона сягає висоти 126 кілометрів, розвиває швидкість майже до 8 кілометрів за секунду. Атомний заряд сягає 500 кілотон у тротиловому еквіваленті. До порівняння, з 45-го року японські Хіросіму та Нагасакі скинули бомби у 25 разів слабші. Щонайменше 4 людей загинули на острові Сен-Мартен через ураган Ірма. І ще близько 40 постраждали. Зараз там триває евакуація. Із зони лиха вивезли близько 260 людей. Серед них двоє українців. Про це у Твіттері повідомив департамент консульської служби МЗС України. Загалом кількість жертв Ірми, що пронеслася країнами Карибського басейну і зачепила американську Флориду, сягнула 60 осіб. Без електрики залишається близько 15 мільйонів людей.
Буревій знищив кожен четвертий будинок у Флориді. Та найгірше вже позаду, кажуть синоптики. Сьогодні у Нью-Йорку на хмарочосі Empire State Building згасли вогні на пам'ять про загиблих від стихійного лиха. Філіппіни потерпають від повені. Найгірша ситуація у передмісті Маніли. Там висока вода забрала життя двох людей. Є загроза сувів ґрунту. Влада закрила школи, державні установи і тимчасово зупинила роботу портів. Повітряне сполучення теж працює з перебоями. Скасували кілька внутрішніх рейсів. Повінь у країні спричинили тривалі зливи. Проте вже завтра нищівний циклон послабшає, втішають синоптики. До удару стихії лише готується на Тайвані. Тайфун Талім вже найближчим часом може вдарити по узбережжю острова, а також китайських провінціях Джецзян та Фудзян. Люди укріплюють свої помешкання мішками з піском. Селяни поспіхом збирають городини, фрукти, аби буде щось врятувати. Місцева влада Тайвань готується до масової евакуації. За прогнозами метеорологів, Талім швидко набере швидкості і може перерости у супертайфун. Нафтова пляма біля узбережжя Греції переполохала туристів і місцевих. Вона простяглася на 1,5 кілометра у гавані острова Саламін. На місці екологічного лиха працюють фахівці. Вони намагаються зібрати нафту на пляжі у воді. Людей просять утриматись від купання. Нафтопродукти витекли з танкера, який прямував з Афін і затонув поблизу острова Саламін. Екіпаж встигла евакуювати берегова охорона. Жодних сигналів про несправність судна не надходило. Причини аварії зараз з'ясовують. Франція переживає кризу виноробства. Через весняні заморозки врожаї зменшились подекуди на 80%. Фермери в розпачі. Виробництво вина може впасти до рекордно низького рівня. Як винарі борються з кліматичними атаками на врожай – далі в сюжеті. Уже вдосвіта зі сходом сонця люди поспішають на виноградники. У великі кошики вони ретельно збирають грону за гроною. Цьогоріч кожна ягідка на рахунку. Такого французька Бурундія ще не бачила. Через небувалу холодну весну вимерзло подекуди більш ніж 3/4 плодів винограду. Суворий клімат, зокрема морозні ночі, цього року погано вплинули на врожай, і ми про це підозрювали. Але не знали, що ситуація настільки скрутна. Лише тепер, уже збираючи виноград, ми бачимо, наскільки зменшилися врожаї. На деяких полях ми втратили близько 80%. Винороби рятували своє найбільше багатство, як могли. Включали портативні обігрівачі і навіть запалювали свічки. Втім, сувора погода навесні таки знищила більшість врожаю. Таке трапляється, але на зміну невдалим сезонам зазвичай приходили кращі часи. Проте останні роки нам здебільшого не щастить. Перепади температур протягом доби і похолодання на 10 градусів, а на додачу ще й зливи та буревії навесні просто вбивають врожаї. Адже нинішній клімат поступово витіснив теплу весну. Тепер після холодів одразу настає спека. Поганий врожай не вплине на якість вина, переконують фермери. Улюблені сорти вин смакуватимуть, як і раніше. Чи справді це так, уже перевірили туристи. Як вино, та воно фантастичне. Ми спробували 5 чи 6 різновидів вина, і кожен з них кращий за інший. Торік через поганий врожай виноробство у Франції скоротилося на 10%. Цьогоріч вже майже на 20%. Це рекордно низький показник для Франції, а в регіоні Бордо взагалі збитки можуть сягнути 50%. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Пишні форми і жодних обмежень. На тижні моди у Нью-Йорку представили колекцію для жінок так званих плюс-розмірів. Подіумом дефілювали пишні моделі у прозорих сукнях, міні-спідницях і з глибокими декольте. Жінка не має соромити свого тіла, а навпаки, має підкреслювати апетитні форми, переконують дизайнери. А у Сполучених Штатах таких пишних панянок понад 60%. Фестиваль голодних духів відзначають у Малайзії. За повір'ям, у цей час із потойбічного світу на землю спускаються душі померлих. Люди зазвичай готують багато страв і лишають їх на столі. А ще задобрюють богів грошима. Усі банкноти в кінці ритуалу обов'язково спалюють. Ну а щоб душі померлих не заблукали на землі і знайшли дорогу назад, люди запалюють ліхтарики і запускають їх у небо.
Врятували від самотності. Малюка суматранського тигра перевезли з Вашингтона до Сан-Дієго, щоб той погрався. Тигреняті лише 9 тижнів. Представників його підвиду у світі не більше як 6 сотень. Тож малюку знайшли друга бенгальського тигра приблизно такого ж віку. Його забрали у контрабандистів. Співробітники зоопарку навіть не сподівалися, що знайомство пройде так добре. Малюки настільки здружилися, що тепер не розлучаються ані на хвилину. Вони одразу потоваришували, тож поки що ми їх не розлучатимемо. А ось коли вони перейдуть з молока на м'ясо і підростуть, то будемо думати про їхню подальшу долю. Куртка «Світлячок» – таку диворіч створили два брати-близнюки з Лондона. Куртка легка, пропускає повітря і світиться вночі. Вона незамінна для людей, які займаються спортом рано вранці або пізно ввечері. В чому секрет незвичайного одягу – дивіться далі. У день куртка «Світлячок» нічим не відрізняється від решти спортивних речей. Сіра і непримітна. Яскравою вона стає лише вночі, коли, так би мовити, зарядиться сонячними променями. Та навіть за похмурої погоди куртка світитиметься. Винахідники продумали все до деталей. Куртку можна підзарядити також світлом фонарика і навіть свічкою. Щоправда, вистачить такої енергії ненадовго. Насправді, щоб зарядити таку куртку, можна використовувати будь-яке джерело світла. Що сильнішим воно буде, то довше вона світитиметься потім у темряві. Приміром, якщо лишити куртку на яскравому сонці на 2 години, потім вона світитиметься цілу ніч, впродовж 12 годин. Секрет диво-куртки в спеціальних матеріалах. Усередині вшитий ультратонкий шар фосфоресценції, яка поглинає та зберігає світло. Нам потрібно було поєднати технологію підсвітлювання, яка б допомагала займатися спортом у будь-який час. У чому інновація цієї куртки? То це в тому, що матеріал, який створює такий ефект, всередині – це не просто світловідбивальні елементи, які ви можете бачити на різних речах. Здатність накопичувати енергію і світитися – не єдиний плюс цієї куртки. Вона ще й занадто легка – лише 230 грамів заважки. Крім того, м'яка і легко розтягується завдяки стрейчу, що дозволяє кожному відчути себе комфортно в ній. Дуже важливо, аби речі пасували, були зручні, легкі і приємні на дотик. Ми довго думали, як усе це поєднати, аби було і легко носити, і водночас, щоб матеріал пропускав повітря. Виявилося, що це не так просто, але нам вдалося. З погляду дизайну з підсвічуванням, це взагалі новинка. Так має виглядати одяг майбутнього. Купити таку куртку у вільному продажі поки що не можна. Щоправда, є змога замовити на сайті компанії братів-близнюків за 350 американських доларів. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. Унікальне поховання середини 17 століття віднайшли у Чигирині на Черкащині. На нього випадково натрапили місцеві жителі, коли прокладали через город водогін. У 2-метровій ямі знайшли понад 200 стародавніх черепів. Кому вони належали, дізнавався Станіслав Кухарчук. Сантиметр за сантиметром археологи щищають землю з уже пожовтілих решток. На ділянці 2 на 1,5 метра. У 5 шарів лежать понад 200 черепів і жодної кістки від скелету. На цю могилу на городі минулої осені випадково натрапили місцеві жителі, прокладаючи водогін. Історики відносять поховання до козацької епохи середини 17 століття. Справді, що черепи дуже крихкі, при тому пошкоджені як оранку, так і ковшом екскаватора. Ну і врешті-решт не може козацькі черепи грубо розбирати. Саме у середині 17 століття козацькій столиці довелося пережити чи не найжахливішу подію своєї історії. Замкова гора – одна з найвищих точок стародавнього Чигирина. Тут, як і 400 років тому, височить бастіон Дорошенка. Його нещодавно реконструювали. Саме він під час кривавого турецького походу 1677-78 років став останнім форпостом захисників міста. Турецька облога тривала майже рік, але ворогові Чигиринська фортеця так і не здалася. Знесилені від щоденних штурмів турків, козаки підірвали порохові сховища. Чигиринський похід турків припав на початок так званого періоду руїни. Через постійні чвари гетьманів Московія та Османська імперія почали ділити ослаблену Україну. Про штурм у місцевому музеї зберіглося небагато раритетів. Лише османські персні та передрук щоденника шотландця Патріка Гордона. Він був одним з командирів Чигиринського гарнізону. Чигирин буде зруйновано в 1678 році геть повністю. Ця територія буде просто знищена. Патрік Гордон написав у своєму щоденнику, що
Місто оборонялося, місто не стало на коліна, але воно було просто втрачене. Сергій обережно розкладає частини відмитих від бруду черепів. Те, що вони належали воїнам, беззаперечно, каже історик. Ось рубана частина. Там, де темніше, видно, що ще при житті, чи, можливо, після смерті, було нанесено травму. І ось також зрізана череп. На місці, де знайшли рештки, був табір турецького війська. Ймовірно, що тут полягли захисники фортеці. Щоб отримати щедру винагороду від командира, османський вояк мав, як доказ, принести відрубану голову противника. Якщо це те, що ми думаємо, порубані голови турками, то тут знахідок може і не бути. Може бути, правда, якась куля в черепі, може якась сережка збереглась. Встановити істину тепер можуть тільки антропологи. Після археологічних досліджень черепи передадуть до Києва на експертизу, оскільки решток занадто багато. Вона може тривати не один рік. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Енеїда під землею. Легендарна поема Івана Котляревського тепер житиме не лише в сотнях перекладів і шкільній програмі, а й у київському метро. Там з'явився артпотяг, присвячений твору українського класика. Наші журналісти проїхали ним і розпитали, що про це думають кияни. Замість реклами смартфонів та фастфуду – цитати з класики. Еней і сам так розходився, як на аркані жеребець. Гендиректор Національного художнього музею України Юлія Литвинець проводить бліц-екскурсію потягом метро. За експонати тут – постери із фактами про Енеїду Котляревського і роботами митців, які надихалися твором та ілюстрували його впродовж двох сторіч. Спустити поему під землю – ідея символічна, каже пані Юлія. Все як у легендарного класика. Це вже не просто там зовнішній світ, а як і в Енеїді, де є пекло, образно кажучи, де є підземний світ, так само ми занурюємося завдяки цьому проєкту, розширюється і виходить за межі наших музейних стін. Цей проєкт – своєрідне продовження виставки, відкритої цьогоріч до Дня Незалежності. Тоді в музеї був справжній аншлаг, згадують куратори. Спинятися на цьому не стали і пустили культуру в маси. Чи то пак спустили під землю. Тепер жартують усі пасажири, хочеш не хочеш, долучаються до прекрасного. Щоб вони по-новому подивилися на Енеїду. Як не дуже актуальний твір, так само, як це змогли зробити художники. Власне, коли ми дивимося на чудову ілюстрацію Анатолія Базилевича і читаємо цитату з Енеїди, скитаюсь по морю, мов ланець, по всім топчуся берегам. У людини працює фантазія, у людини працює спогад, у людини працює емоція. Що думають про ініціативу самі пасажири, цікавимося тут таки в потязі. Цікаво, завжди щось нове, воно має бути. Цитуєте щось із Енеїди? Шкільної програми. Еней був парубок моторний. А далі? Далі не пам'ятаю вже. Пригадувати або й вперше читати рядки з класики автори проекту радять щодня дорогою на роботу чи навчання. Літературний потяг курсуватиме на синій гілці метро. А тих, хто хоче дізнатися про Енеїду ще більше, запрошують до музею. Там виставка триватиме до 29 вересня. Уривки з Енеїди також зачитають міністр культури Євген Нищук і письменник Юрій Андрухович. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. І на цьому я дякую вам за увагу і прощаюся до 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.